Медичне обладнання, витратні матеріали отримали 4 лікарні Чернігівщини. Благодійну допомогу до закладів охорони здоров'я «Прилук», «Ічні», «Талалаївки» та «Срібного» доставили волонтери. Це співпраця традиційна. Гуманітарну місію на Чернігівщину здійснила волонтерка та співзасновниця благодійного фонду «Надія» Марина Дубіль. Благодійний фонд молодіжної ініціативи «Надія» допомагає лікарням по всій території України з початку повномасштабної війни. Сьогодні наша команда доставила вантаж медичним закладам Чернігівщини в населені пункти Прилуки, Ічня, Срібне і Талалаївка. У рамках програми підтримки медичної галузі України сьогодні лікарні отримали вітаміни, візочки для людей з обмеженими можливостями, розхідні медичні матеріали, лікарські засоби. Ми сподіваємось, що така підтримка допоможе нашим медичним закладам у такій нелегкій роботі, у їхній місії – рятувати життя українців. Фонд «Надія» підтримує медзаклади спільно з народним депутатом України Валерієм Дубілем. Здебільшого задовольняють потреби прифронтових лікарень. Рідну Чернігівщину наш земляк Валерій Дубіль також не залишає без уваги. Із благодійним фондом «Надія» ми вже співпрацюємо не перший рік. Завдячуючи народному депутату Валерію Дубілю, ми і раніше отримували допомогу в виді предметів, матеріалів розходних, медикаментів, предметів догляду за хворими. І сьогодні для нас було приємно несподіванкою черговий раз отримати наявну допомогу, за що ми щиро вдячні. Це дуже важлива допомога, це захист для медичних працівників. Також люди будуть доотримувати ліки, які ми не можемо закупити по національному переліку. Ця допомога буде використовуватися для нашого населення Талалаївської селищної громади, в лікуванні хворих. Медична допомога надана для лікування стаціонарних хворих, в тому числі для хірургічного відділення. Щиро дякуємо народному депутату Валерію Дубілю та фонду «Надія» за надану нам гуманітарну допомогу у вигляді розхідних матеріалів для медичного закладу.